Із монахинь в рятівниці. На Черкащині жіночий Мотронинський монастир обзавівся власною пожежною командою. Тепер послушниць і ігуменів монастиря ДСНС офіційно зможе долучати під час гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Перед посвятою монахині пройшли двотижневий курс підготовки і вже від сьогодні приступили до бойового чергування. Так урочисто сьогодні освячували у жіночому Свято-Троїцькому Мотронинському монастирі власну пожежну машину та її екіпаж. Кілька місяців тому ігуменя монастиря звернулася до обласного ДСНС з ідеєю створення добровільної пожежної команди. Рятувальники відреагували миттєво і останні два тижні навчали монахинь азам пожежної справи і до медичної допомоги. Курс пожежниці у рясах закінчили на відмінно. Побігли. Вже від сьогодні послушниці та ігуменя після урочистого відкриття частини заступають на так зване бойове чергування. Для цього обласне управління ДСНС забезпечило команду автомобілем, елементарними засобами пожежогасіння та навіть вогнетривкою формою. Щоправда, деякі її елементи монахині навідріз відмовилися носити. Штани не будемо одягати. У нас спеціальні будуть подрясники пошиті, які вони вогня не будуть боятися. Є такі ткані, що вони не плавляться. Ну не положено, взагалі жінкам не положено в штанах ходити. По-перше, гріх великий. У команду вогнеборців увійшли дві послушниці та наставниця монастиря. Ігуменя Іларія за командира в екіпажі. Найтендітнішій Христині ж доручили керування пожежним рукавом. Там, де треба знайти саме чах поголов'я і тримати міцно той бронзбой, це якби я. Зовнішність, вона не завжди співпадає з тим, що є, по суті. Монастир хоча й жіночий, але в пожежній команді знайшлося місце і двом чоловікам. Їм доручили керування машиною та її обслуговування. Адже тепер інвентар повністю на балансі монастиря. Для ДСНС такі добровольчі команди пожежників – неабияка підтримка в роботі. Наприклад, команда монахинь зможе першою дістатись до епіцентру загоряння в цьому районі і тим самим дати час професійним пожежним. Найближча пожежна частина державна знаходиться на відстані 18 кілометрів звідси. Це затягує шлях прибуття. Ця команда нам допоможе вберегти людське життя, зберегти людське майно. І не тільки людське, і державне. Та й самі монахині прагнуть допомагати людям не тільки молитвами.